Дорогі друзі і прихильники високого прекрасного мистецтва, ми вітаємо вас у рамках фестивалю «Наші». «Наші» – щось таке дуже приязне, родинне, таке дуже близьке. Можливо, навіть не за генетичним кодом, але за якоюсь такою невидимою субстанцією. Субстанцією, яка називається, певно, душею, а ця душа своєю чергою – має хист і вміє творити високе мистецтво. Сьогодні ми починаємо ці наші прекрасні золочівські фестини наші. Починаємо з дуже достойних наших золочів'ян, з дуже достойних мисців. І от ось тут, у цих трьох особах, про яких ми будемо говорити і з якими ми будемо спілкуватися, особистостях, краще сказати, є члени чотирьох потужних українських спілок. Член спілки письменників України 2015 року, прийнятий Володимир Дідула, і член спілки журналістів України. Член спілки національної спілки, треба додавати національної, справді, національної спілки художників України. І член Національної спілки народних мистецтв України. Отож, бо це справді особистості, які творять мистецтво не в контексті золочева, якби ми цим не тішилися і не хотіли казати, що вони іно наші золочівці, не в контексті Галичини, а в контексті України і світу. Тому що полотна і роботи наших гостей є у колекціях далеко за межами України. Цими роботами пишаються, ними милуються, а як маємо пишатися ними ми. То ось, попри те, що ви будете оглядати їхні роботи, роботи справді досконалі і достойні найкращих виставкових залів, ми, окрім цього, будемо спілкуватися, бо в нас сьогодні буде і барвою, і словом ось така тема нашої зустрічі. Пригадую собі малим, певно, що я ще не ходив у школу, і мені дядько Роман привіз книжку, дитячу книжку, і вона називалася «Це Франта, як сорока хотіла море запалити». І там була дуже гарна сорока. Я думаю, така сорока гарна, якби я так вмів намалювати або це передати. Ну, це от такі, що мене вразила ця сорока, ну, гарно було, я не знаю, хто художник цієї книжечки, дитяча книжка. А потім, як я вже пішов в школу, то мене це приваблювало малювання. Це був мій улюблений, може, один з улюблених уроків. Я непогано вчився з інших предметів, але малювати я любив і малював як для себе, так майже для півкласу. Я малював там якісь домашні завдання. Малював сусідам, хлопцям, однокласникам, старшокласникам. Потім вже в старших класах мене брали малювати в стіні газети. І це мені десь, це мене звільняло часом від математики, часом від фізики. Я малював, ну а серйозно вже почав займатися малюванням. Це коли я вже вчився в університеті. Я от пригадую перший клас, коли мені було 7 років. Перший малюнок я малював космос. Потім шкільні роки, там вже, де було малювання, чомусь я пригадую, мені дуже хотілося, щоб мене вчитель похвалив, що я добре малюю, що я гарно малюю. Хвалили інших, мене ніхто не хвалив. І певне розчарування було. В нас, я народився в місті Бучач Тернопільської області. У нас була достатньо потужна художня школа, і в 10 років я прийшов туди, бо прийом був з 10 років, і те, що я побачив, ну, сказати, що це мене вразило, це нічого не сказати. Це для мене було певним шоком. Коли я побачив, на мій погляд, досконалі роботи, під якими були підписи учнів,
8 років, 9 років, 10. І я подумав, невже це я так зможу колись малювати? Як ходили до школи, то, мабуть, всі пригадуєте, як ліпили з пластиліну. І воно настільки мені зацікавило, що пластилін потім поступово перейшов в лупоку. Я такий камінь лупока, що то я такі врізблювала маски, пам'ятаю, ще десь у класі 3-му, 4-му. Така ціла колекція була, десь штук 20. Потім не знаю, де вона пішла, бо в мене там брати троє хлопців, і то вони десь, видно, на щось виміняли. А потім в глину так, і так і до нинішнього дня. Так. Ну, це, звісно, що це прекрасно, коли цей талант, він пробивається і нема на те ради. Але є перші розчарування і перші захоплення. От мені би так. І наші прекрасні мисці, малярі і художник-кераміст, пані Леся, вони вже дійшли до такого рівня майстерності, що, заглядаючи на їхні картини, такі малі малюки, як колись вони заглядають і кажуть, ох, мені би так навчитися. Але не тільки малі, а певно і дорослі художники з якоюсь такою невеличкою долею, але заздрощів дивляться, от мені б. Скажіть, будь ласка, хто є вашим кумиром у малярстві? Хоча я вже знаю, хто у Володимира кумир, але він, хай він скаже сам. Коли я вже вчився в університеті, звичайно, і завдяки знову дякую Роману, письменнику, він вже мав широке коло художників, і він мене перший повів в майстерні художників львівських. І коли я побачив, ну, справді вже талановитих художників на сьогодні, це величі, це світочі, я побував у майстерні Патика, який недавно покоївся. Я не один раз був Патика, це був дуже близький товариш дядька Романа, і для мене це було маса робіт, це майстерня була забита, це кілька кімнат, квартира з кількох кімнат, яка була вся обставлена картинами, я міг там перегортати, переставляти ті картини, дивитися. Це один, потім я був неодноразово, і це теж для мене дуже справив на мене велике враження, це Михайло Безпалків. Михайло Безпалків теж такий художник є у Львові. Зараз я так часто навідуюсь до майстерні Петра Сипняка, і це щось мене надихнуло на такий новий виток моєї творчості. Ну, а без сумніву, поруч зі мною завжди був моїм добрим вчителем, порадником, це Михайло Голютяк, якого я дуже шаную, поважаю і завжди кажу всім, що Михайло для моєї становлення мене зробив дуже багато. Дякую. А щодо моїх кумирів, ну їх багато, напевно, дуже багато українських художників, які були в 19-му, працювали в 19-му, 20-му столітті. Зараз мені дуже подобається Криволап, ну, Мурашко, напевно, з художників, які вже відійшли у вічність, це український Мурашко, Зарецький, і багато. Взагалі, я відстежую творчість дуже багатьох художників, які жили і вже відійшли, і теперішніх художників, через те, щоб, чому? Однозначно, щоб, ну, конкурувати, щоб на тебе увагу звернули, ти мусиш бачити, хто біжить біля тебе і як далеко забіг, якщо застосувати такий термін. І це нормальний стан речей. Колись, можливо, я більше зважав, зараз я вже менше зважаю. Колись більше заздрив білою заздрістю, сподіваюся. І насправді в Україні є, я вважаю, що українське мистецтво недооцінене в світі. На ринку дуже багато якісного мистецтва,
І, напевно, нам усім слід глибше якось глянути на це все по-новому, цікавитись, бо цей світ просто прекрасний. Без нього я себе не уявляю. Світ мистецтва. Світ мистецтва, безперечно. І мистецтво перетворилося на свого роду наркотик, на пристрасть. Хоча всяка пристрасть – це погано. Я так думаю. Я читаю просто з витяг зі статті про творчість «Лесівський шлях». Не маючи гончарських коренів та офіційного фахового підґрунтя, майстриня керується своїми внутрішніми відчуттями, творить фантазійні форми, наповнює їх філософською думкою та певними настроями. Але у цієї мисткині так само траплялися на життєвому шляху учителі, або не так учителі, як такі побратими по ремеслу. І я гадаю, що не тільки Леся у них вчилася, але вони, захоплюючись, вчилися в неї. Можливо, ви нам відкриєте завісу своїх учителів і кумирів? Ну, я не скажу, що так, кумири. Про те, що Михайло і Володимир говорили, там такі імена, можна сказати, відомі багатьом, що мистецтвом цікавляться. Я в своїй творчості більше так не на кумирів, а на такі стилі, можна сказати, такий стиль є готика, є. Так, я тільки можна підтвердити ваші слова. Роботи «Лесівський шлях» – це не тільки реальне переплетіння глиняних стрічок і косиць, але й переплетіння мистецьких історичних епох. В творах поєднуються диспропорції язичництва, пластичність античності, загадковість та витонченість європейського середньовіччя, українська етнографія. І це така правда. Це десь з глибин, як і у кожного художника. У Лесі йде. І, можливо, що в цієї людини немає кумира, бо він їй просто не потрібен. А вчителі були, як і в кожного. І такі досить потужні вчителі. То один час я так трошки займалася бронзою, то в мене був такий в Києві, він досить відомий скульптор. Він і по бронзі, і по каменю. А по глині Сергій так само спасенув. То такий один з найцікавіших людей взагалі в гончарстві в Україні. Так що в мене нема на що так жалітися, що в моєму житті не було вчителів, бо вони були. І я до теперішнього часу. Я з ними спілкуюся. Це так. І ми довідалися нові прізвища, можливо, ми їх не занотували, але особливо молодь сидить з ручками, так зацікавлено. Справді, дуже вартує. Уже серед них мистецтвознавців відомі. Безперечно. Так. Дуже вартує записати собі ці імена, ці прізвища, котрі назвали наші художники і Леся. Бо це справді люди в мистецтві великі, але наші золочів'яни не менш знамениті і не менш талановиті. І це ми маємо пам'ятати повсякчас. Але, дорогі мої, мабуть, цей генетичний код, він передається як відбиток і матерії, і духа у ближніх наших. Чи є хтось з ваших рідних, хто успадкував талант до малярства, чи, може, не так у дітях, але і ваша половинка, ваша дружина чи чоловік,
люблять і кохаються в мистецтві? Ну, сестричка моя Галина, вона займається досить так, цікаві її роботи. Так, ну, син в мене, Максим, він також має до того талант, але він ним не користується. Тим часом. Наразі, так. Тим часом. Племінник, він закінчив Львівську академію, він художник по склі, вітражі робить. Дружина його також, вона дизайнер. Ту саму академію закінчила і викладає в художній школі у Львові. Другого племінника дружина також художник, так що... Гени циркулюють дуже в правильному керунку. Пані Галя тут присутня, котру назвала як справді гарну мисткиню. І Михайле... Ну, в мене діти, коли вони ще були там школярами, це... Я вважаю, що в них дуже добрі здібності були, але так як дружина моя художник, то вже якби ще діти були художники, це вже занадто. Четверо. Так що ми поки що двоє, можливо, внук. Я йому відкриваю активно цей світ і світ мистецтва. Мені б хотілося, щоб якщо він цим не буде займатися так професійно, то на рівні, ну, принаймні, це прекрасний світ, як я вже говорив. І не уявляю собі, що можуть бути люди, які цим не цікавляться. Я, до речі, про дружину, прекрасну художницю, від якої я маю картину. І я дивлюся на неї, і вона мені втілює всю осінь, яка тільки може бути. І я знаю, що наш прекрасний спонсор, інформаційний Золочівнет, розтиражує це і в Італії доконче. Подивляться, як же ж відбувалося це дійство. І я, Лілі Бабяк, мушу прочитати осіннього вірша. Ну, чисто маю таку душевну подяку, бо шалено люблю осінь. Яхонт заходу, стигли золото, убирає медв'яними грушами, і жоржинами скороминущими, горобцями усюди сущими. Так писання, що осінь здійснюється. Яхонт заходу, стиглім золоті, розчиняється, аж розбризкується. То виблискує юним кленятком, то тремтить на вустах вродливиці, павутинням червоних прожилків очі стомлені вистиляючи. Яхонт заходу у обрамленні падолистової сонцесяйності проминатиме і до півночі стане привидом. Не минай мені в цьому світі литких коштовностей, не минай мені, не минай мене, не лишай мене, мій хороший. Це таке дівчаче осіннє поміж хлопцями. В моїй родині є кілька художників, два моїх брати. Це молодший Ярослав і двоюрідний Тарас. Є професійними художниками, вони мають освіту. Я не маю мистецької освіти, я те, що мені Бог дав, і що я і моя праця. А окрім того, вже в дітях то малює моя донька Леся. І малюють мої два онуки. Це мені дуже приємно. Малює Маркіян, малює Ярема. От і Маркіян приїжджав і каже: «Діду, я хочу на великому полотні». Я кажу: «Ясно, що тільки на великому». І він великим пензлює тільки олійними фарбами. Я кажу: «Все». І він, я зберігаю ці намалювання. Дуже непогано. І так Михайло бачив от роботи. Дитячі роботи – це справжній феномен. Як вони там, чи це вони збережуть, то вже інше питання, але малюють поки що. Мені це дуже приємно. Я хотіла б довідатися і усі наші шановні і слухачі, і глядачі про ваші останні здобутки, персональні виставки. Взагалі, якщо б ви могли назвати усі свої, якщо ви їх пам'ятаєте, персональні виставки і якісь відгуки, і ваші емоції щодо цього, то будемо раді дуже почути. Володимир, вже давайте з того кінця. Ну, я хочу вам сказати за цей рік. Я дуже, дуже радий тим, що це була ідея
може моя, може і моїх братів, щоб ми троє братів, три дідули зробили виставку. І нарешті ми це зробили. Ну, цю виставку зорганізував мій брат, двоюрідний Тарас. І перша ця виставка «Три брати дідули» була у Дрогобичі, в музеї. Це було минулого року восени, а цього року от, на Великдень, перед Великодніми, була ця сама виставка. Була «Три брати, одна муза» у Львівському палаці мистецтв. Виставка прийшла, ну, гарно, і я задоволений. Тішуся, що ми змогли показати «Три брати». Кожен має своє малярство, свій стиль, от, але ми «Три брати», і ми таку виставку здійснили, і це відрадно. Ну, може, ми ще десь в іншому місці зробимо. Ну, в мене виставки, як правило, такі обов'язкові, в яких я беру участь на конкурсній основі, це в Палаці мистецтв вони відбуваються. Це осінній салон, весняний салон. Ось. Ну, це такі от останні виставки, які в мене були. Це міжнародні виставки, там зберемо вже багато. Ну, мене в першу чергу захоплює те, і цікавим є те, що там проходить відбір художників. Інколи велика кількість робіт, там буває 700 робіт, беруть половину десь. Ось, і це є певний, ну, такий рівень, є певний інтерес. Певний змагання драйв, з собою, драйв такий. Ти там можеш якусь роботу, якусь таку, ну, різнопланову, якусь провокативну, якусь роботу, експериментальну. Ну, і це свого роду ніби може бути таким затвердженням, чи в правильному напрямку, хоча це достатньо суб'єктивно, але... Але спілкування, середовище, воно так, дуже багато, дуже важливо. Дуже важливо. Так, і про Лесю ми знаємо, про її проект чудесний, теперішній. Що ви нам розкажете? На що ми маємо право знати про вашу теперішню творчість? Ну, я тепер над іконостасом працюю, там ще, можна сказати, якісь 25% роботи. Ну як? Залишилось 25? Ні, зроблено. Та всі можуть піти і подивитися. Так. Зроблено там, де сам іконостас, ті такі декоративні елементи кругом ікон. А на іконах також там будуть елементи кераміки. Ну і ще так. Я думаю, і тетрапот, престол, там, потім павук, так само, щоб в такому самому стилі. Ну, роботи багато дуже, так. Роботи дуже багато, і там... Ще назві церкви, де? На Бенові. Залучився. Так, я кажу, що туди треба буде прокладати трасу для іноземців, тому що це абсолютно унікальна річ. І ті роботи, ті фрагменти, які я бачила, які бачили колеги, художники, вона це вражаюче, це прекрасно. Досить складно було то все монтувати, бо коли саме дерево воно ж рухливе, літом воно один розмір має, потім на зиму інший розмір має. А кераміка, вона має стабільний розмір. І треба було щось таке хитре придумувати, щоб воно не випало і функціонувало в такому режимі. Ну, там все придумано. До речі, там мій чоловік Ігор тим займався, тою штукою, щоб воно все функціонувало. Тим інженерним боком. Там воно і такі, і штирки, і там клей спеціальний, і одної якості, і другої, там дуже багато таких. Талант до таланту тягнеться.
талановитий чоловік Ігор теж прислужиться цій справі. Але добре, що він не художник, як казав Михайло. Всі чомусь радіють, що не мають вдома. Я не гадаю, що це справа в конкуренції. Просто людина... не було що їсти вдома. Так що... Людина потребує простору особистого дуже великого. І якщо ті такі два простори будуть співіснувати, справді може забракнути зупи у хаті. Це так. Шановні наші гості, чи доросли ви вже до потреби мати учнів, чи ви їх маєте? Може, ми просто про це не знаємо. Так що, будь ласка, Лесю. Ну, в мене є такий бажаючий до учнів, але просто ще досить малий. Десь дівчинка 6 років, вона ходить там до нас в церкву, і вона вже мамі не дає спокою, коли вона нарешті буде приводити до мене, щоб її трохи навчити. Ну, я дивлюся, що як вона так далі, то його, то напевно, що я буду мати учня такого. Ну, а так, то є домашні учні. Сестричка, і трохи і чоловік щось бавиться, як є на той йому час. Так. Це дуже важливо. Що вони вже є, Михайле? Ну, до мене зараз приходять двоє діток. Один з них, я так зрозумів, під тиском батьків приходить, а інший з неохотою. Мені цікаво, чи я зумію от запалити в нього бажання, щоб він приходив з охотою, щоб він хотів йти. Але ось. Здібності він має? Він має здібності, так, але він каже, я хочу бути футболістом. А другий каже, що дуже хоче, і мама підтверджує, що вона каже, я його навіть караю тим, що скажу, ти не підеш на малювання. Ось такий хід. Вперше чую, що таке може бути. Але ось такий. Але, Михайле, ви заскромний, бо знаю, що у вас уже ціла плеяда учнів і навіть випускників художнього училища імені Туша і академії. Епітетів. Ну, так, знаєте, я думаю так, що найсправедливіше це, якщо хтось назве там когось вчителем. Розумію? Бо я там говорити, що вони мої учні, це не зовсім правда. От коли вони скажуть, що я їхній вчитель, тоді, мені здається, це... Я кажу перший. Вони так вже кажуть, першого маєте ось. Ну так, він це часто нагадує, я себе так дискомфортно почуваю від цього. Але якщо так, якщо він каже, що я його вчитель, ну... Ви пишаєтеся учнем? Ну, та мені, якщо сказати, що... Знаєте, я навіть говорити, що це мої учні, це вони взагалі, можна сказати, рідними стають за період. Ну, я їх так сприймаю. Ось. Ну, роки пройдуть, як це все, в які, ну, що трапиться, складно сказати. Але цікаво надзвичайно. Але мені цікаво. Цікаво. Володимире. Окрім Маркіяна вашого прекрасного, який малює великі полотна. Який завжди тільки приїжджав, він перше це сідав за етюдник і все. І це було, він міг годину відсидіти біля етюдника, вимастити такої руки, і то було для нього велике свято, для мене теж. А малювати я ще вчив свого молодшого брата Ярослава, який тепер працює в політехнічному на архітектурі, от, і він був для мене учнем, тому я щось, що міг там, вчив його малювати, тепер вже може він вчити мене. Так є. Це прекрасно. Це дуже добре. Але, шановні мисці, взагалі, якщо людина має талант, це дуже добре, коли він її поглинає всеціло, коли він стає її святами, буднями, відпустками, подорожами. З якимись такими маленькими перервами, коли треба заглянути до світу і, можливо, поспілкуватися з людьми, з близькими, з талановитими, з гарними, щоб наснажитися для нових робіт.
Але ну, чи має право мистець на хобі, яке цілком якесь іде в розріз з його творчістю, а може не в розріз, можливо, паралельно, але щось таке легковажне, чи притаманне мистцям легковажне хобі. Сформулюємо це так. Признавайтеся, Володі. І Володя ще не придумав. От, я почав збирати дитячі такі модельки автомобілів. Поаплодуємо. Це в такому віці ось для себе я зробив таке відкриття, що це і літаки, що це мене почало цікавити. Вони існують, вони є. Я вже почав в інтернеті там вишукувати моделі і таке інше. Ніколи не думав, що це таке може трапитися. Ні, ну ми зрозуміли, це навіть не натяк, це відкритий текст. Якщо хто любить Михайла, має йому. І ще це єдине легковажене ваше хобі? Ну, хобі, ну, останнє, ну, знаєте, таких, мені здається, що я вже, от це моє хобі цінувати час. Це. Якщо це хобі. Це колосально. Це з віком приходить. Я розумію, про що ви говорите. Ми, певно, всі розуміємо. Ось. Що воно означає? Бракує. Дуже швидко летить час. Є це відчуття. Так, так. О, це зрозуміло. Це зрозуміло. Ну, Володимире, признавайтеся, якщо вже це все, чи Михайле, ви ще щось намислили? Ні, ну поки що. Добре, так. Поки що це таємниця, решта. Я маю два хобі, тому що основна моя праця – це журналістика. Ми ще до цього мали повернутися, до вашого письменства. А хобі моє – це мистецтво, яке я роблю поза урочний час, це те, що я малюю. Люди кажуть, а коли ти малюєш? Коли ви спите, коли ви їсте, коли ви дивитеся телевізор, ще там десь їздите на шашлик, я тоді малюю. А крім того, я ще пишу, бо я видав вже дві книжечки, от це друга моя книжечка, прози, я слово і фарба для мене такі дуже рідні дві стихії, яких я дуже люблю. А окрім того, я дуже люблю ліс і стараюся. Я колись міг там бути ну, багато разів за літо в лісі, то я думаю собі тепер, як я раз в рік побуваю в лісі, то це я щасливий. Так, але стараюся, і це в рідному лісі, у цьому, там над Міжсновичем і Вороняками, бо це мій рідний ліс. І я. А окрім того, я ще маю таке хобі, я маю невеличку пасіку, я маю бджіл, доглядаю бджіл. Оце стільки. Прекрасно. Все багатогранне. А як простіше вам себе виражати? Фарбі чи словом? Ну я це так як дві руки. Яка рука? Як двоє дітей моїх, я маю сина і доньку. Кого я більше люблю? Однаково. Так само. Дякую. Елесю, ну признайтеся. Ну є, я люблю гриби збирати, шукати. На базарі? Ні, в лісі. Подорожувати дуже люблю. На велосипеді люблю їздити. Так, це прекрасно. Я не знаю, чи ви любите. І дуже люблю солодке. О, всі. Я тільки хотіла сказати, я не знаю, чи ви любите пекти ті тістечка, чи ви їх печете з примусу, але вони фантастичні. Це означає, що ще і це вам вдалося дуже. Оцей такий хист до солоденького, до кулінарії. Це все, звичайно, прекрасно, але я хотіла б, власне, трішечки зараз ще повернутися до цього другого крила Володимира Дідули. Ми мали у задумі ще запросити Романа Дідулу, письменника львівського, рідного дядька Володимирового, чудового письменника, чудового, такого філігранного, такого якогось прозорого, такого легкого, такого, про якого він Грановський міг написати слово. Ви знаєте, що великі люди, вони дуже думають, на що писати, кому писати, бо це залишається після них. Якщо він Грановський написав переднє слово до
до творів Романа Дідули, вони цього вартують. Він не зміг приїхати, але шило з мішка, як бачите, і знову ж воно не втаїлося. Бо маємо не тільки журналіста доброго Романа Дідулу, але письменника, якого прийняли у спілку письменників України. І це є дуже важливо і дуже, дуже те, чим ми маємо знову ж золочев'яне пишатися. І якщо Володимир має якийсь фрагмент своєї прози прочитати, бо це і словом, і барвою. Я побував у лісі недавно і написав таку завальовку, я хочу з вами якраз поділитися. Неділя остання у вересні. Провів весь день у лісі. Зранку після вчорашнього дощу було сиро, прохолодно і зябко. Долами ще стелився сизий туманець. На траві, листках дерев, голках молодого сосняку хтось порозвішував мільярди краплин, самоцвітів, які переливалися найчуднішими кольорами на сонці, що піднімалося усе вище і висушувало, виправувало їх. Суцільна стіна лісу вже багряніє, переливається охристо-жовтуватими відтінками. Зеленими тримаються ще ясени, а листя дички груші виглядає на те, ніби для неї не існує пір року. Яскраво зелене, як на провісні, аж вилискує. Корч диколої калини під лісом палахкотить червоною барвою, як вогонь. І у поєднанні з жовтим, лимонними, коричневими, зеленими кольорами створює дивоглядну кольорову гаму осінньої симфонії, що притягує зір, приносить розраду душі. Я давно вподобав це місце неподалік від хутора Кобилещини. Вірніше, між Піярщиною і Кобилещиною. Там такі два хутори. І часто сюди навідуюсь, бо воно навіває багато приємних споменів. Сюди ми з часто приїжджали з дітьми і онуками. Тут співали і пекли картоплю. На це місце ми, зірвавши з теплих ліжок і канап, взявши зі собою пляшку шампанського і різних смаколиків, подалися у глуху морозну ніч, щоб провести старий і зустріти новий рік. Хоч ми намагалися кожен у собі і кожен один від другого приховати це почуття, замаскувати співами і жартами, нам усім було сумно. Бо це був останній новий рік, коли усі ми були разом, батьки, діти і онуки. Молоді вже знали про свою довжелезну подорож до Канади, і усі це перечуття тривалої розлуки, непокоїло, яложило, засмучувало. Галявину, як видно, навідують багато інших невідомих мені любителів природи. Вогнище дбайливо обкладене диким каменем, який де-не-де виступає і можна назбирати на схилах букового лісу. Сам почав збирати хмиз, пам'ятаючи науку з дитячих пастуших літ, у дощову погоду з тих гілок, які валяються на землі, ніколи не розкладеш вогню, а треба наламати сухостою. Добре схоплює вогонь дрібненьке соснове галузя, а далі вже клади, що під руку попало. Вогонь має магічну силу. Вогонь привносить радість. Маленькі червоні язички витанцьовують, перестрибують з патичка на патичок, а вони потріскують, шиплять, свистять дивними голосами. Вогонь має голос, різноголосся. Вийшовши з вологого прохолодного лісу з новою порцією сухих гілок і від благодатного вогню розливається по всьому тілу приємна теплінь. Душа і тіло м'якнуть, як віск на сонці. Тепло, добро і радість. Коли вже нагоріла купка жару, легенько розгортаю кульбачку і невеличке кільце і вкладаю туди 5 середніх бульбин картоплі, нагорнувши на них наново жаріння. Зверху, щоб підтримати вогонь, далі кладу невеличку жменьку дрібного хмизу. Перегоріло, розгортаю жар, перевертаю картоплю і далі обкладаю гарячим попелом. Історії про печення картоплі на пасовищах з наших юних літ можна розповідати багато цікавих і смішних. Полудень, картопля на два боки спечена, пахне дитинством. Усіма непорочними радощами і почуттями, у яких ми купалися і розкушували, не відаючи тоді про злигодні дорослого життя. І смакує, як найкращий марципан у найдорожчих ресторанах.
До картоплі ще має помідори, гірок, перець, кілька пластерок сала. Смакота, пальчики оближиш. Перед розкішною трапезою змовив Отче наш і подякував Всевишньому за благословенний рік, щедрий врожай полів і садів. До мого святкового столу прилетіла допитлива бджола. На Кобилещині кілька золочів'ян тримають пасіки. Почала обнюхувати помідор, перець, огірок. Коли ж на моєму столі не виявилось нічого їстівного для неї, бджола приспокійно покинула мою компанію. Ліс згорнув вже сум. Стихли переспіви птахів, хіба легенький вітерець перебіжить по верхівках дерев, зашелестить, зашурудить, затріпоче прожовклим листям, піде шуркіт за вітром і вертається назад з ним. Сумними жовтими потоками стікають з дерев листочки, шумно прощаючись зі світом і сонцем. І це знову ж художник. Але художник, котрий оперував словом, а не пензлем на цей раз. Шановні, це справді мисці високого штибу. Це мої улюблені мисці. Лесяський шлях роботи якої є у Київському музеї народного декоративного мистецтва. Вона про це не говорить. В приватних колекціях і у нашого президента Ющенка, який просто шалено скуповував її роботи. Бо це цього вартує. Це справді у мене такого художника-кераміста у світі. Дякую тобі, Боже, що я маю такого у своїй біографії прекрасного художника-кераміста, а просто подругу Лесю. Я надзвичайно захоплена, я дуже люблю Михайла Голютяка, бо він філософ. Я тільки назви його речей такі прості, гра, «Викрадення Європи», «Пташка», «На базар», «Сирена», «Писанкарка», «Риба», у нього фантастичні риби, у нього все фантастичне. Його рука упізнавана. Немає у світі більше такого художника, як Михайло Голютяк. І це прекрасно. І цим ми пишаємося, і цим ми любимо. І це насправді мій улюблений художник. І молодь занотує собі, що є такий прекрасний художник, коли будете писати якісь відгуки про сьогоднішню зустріч, про цих трьох мисців прекрасних. І я дуже люблю Володимира Дідулу. Він мій улюблений пейзажист, справді. Від таких натуралістичних гарних букетів, картин, смерек, він починає справді творити якусь феєрію дивовижну природи. У нього якась нова техніка, у нього інші мазки, якими він нам сьогодні поділився з нами. Про них знаєте більше. Цей дав мені Бог і щастя, і долі, що я їх знаю дуже давно. Це мої прекрасні друзі і колеги. І багато років, багато ми з ними спілкуємося. І з'їли, як кажуть, не один пуд солі. І картоплі печеної. І в радості, і в здоров'ї, і в хворобах разом. От. За Михайла і за Лесю хочу сказати, що вони, їхні батьки походять з Верхівщини, з тих земель, там, де які славляться з тими прекрасними майстрами, це всі знають, щоб ви знали. І бачите, то так видно генетично передається, природа впливає, прекрасна Карпатна, це все. Ну і за пана Володимира хочу сказати, що Бог дав людині багато талантів. Про все не сказали, але не сказали, що він прекрасно співає. Людина, яка збирає пісні свого села, і чудесний має голос, і пісень знає сотні. Бо проспівав би вам тут 2 години, ви там послухали його. Дайте, що за пана Михайла сказати, не можна так, треба сказати. Це прекрасна людина, добра, талановита, людина помічна дуже і не меркантильна. І за Лесю, знаєте, Леся – це фантазії, людина фантазії. Це мало хто може таке створити.
Просто ви собі не уявляєте, яка то важка праця. Я бачу, як людина зранку до вечора сидить за столом і сплітає оці, знаєте, ту глину, ті хробачки глиняні сплітає, мережево глиняні, виходить двір прекрасний. Але це надзвичайно пропітка, надзвичайно трудоємка праця. І я її працю бачив від початку, від тих фігурок, і далі до бронзи, і до емалів. Ну і напевно ніхто не має стільки робіт, як її, як в мене в колекції. Я то все зберігаю, ну, колись, для нащадків. Так що прекрасні люди, чудесні друзі, і дай Бог їм здоров'я, дай Бог їм успіхів творчих, ну, дай Бог, щоб фортуна була їхнім товаришем. Знаєте, як кажуть, як коли розум і фантазія – це є мати мистецтва, то так Гоя сказав. От природа їх обдарувала і розумом, і фантазією, і вони щасливі в тому. А ми щасливі, що ми з ними спілкуємося і що ми з ними знаємося. Всього найкраще. Дуже дякуємо. Дякую. Як воно родиться? Чи спочатку назва, потім композиція, чи спочатку малюється, потім називається? Ну дуже вже так мене це цікавить. Як ви поєднуєте те слово і композиційну? Якщо це про себе сказати, ну, мене, переді мною ніколи не стоїть питання, що мені потрібна якась муза, там, знаєте, і натхнення. В мене натхнення є щодня. В мене обставини певні можуть мені заважати працювати. Ось коли вони мені не заважають, я працюю зранку до вечора, і втілювати свої задуми, що на них впливає, інколи світло, інколи тінь, інколи слово, інколи сон, інколи побачене, почуте, відчуте. Останнє. І малюєте, потім називаєте? Чи малюєте задум і тоді малюєте? Ні, ну якщо взяти, знаєте, конкретно про кожну роботу сказати. Ну я можу сказати про кожну роботу, якщо це буде цікаво. Ну, наприклад, перша робота – це архістратих. Так як я Михайло, я багато малюю архістратиги Михаїлів. Люблю малювати на старих дошках і... Завжди до свята Михаїла намагаюся намалювати ось писанкарки, так як я займаюся писанкою. Ну теж моя улюблена тема. Чомусь кожну жінку, яку я бачу, я собі уявляю, що вона пише писанки. Я вам дякую за надію, бо вона називає себе вашою ученицею. Дякую. Ну так, прошу. Письменниками ви захоплюєтесь і чи впливають прочитані твори на вашу роботу? Ну, безперечно, що впливають і письменниками. Ну, зараз я в основному читаю це релігійну літературу. Ось. Часто читаю Біблію, часто зараз читаю Герберт Гресаке. Книжка називається «Чому Бог допускає наші страждання?» Ось так. Ну, я вважаю, що все має значення. Такий світ інформаційно насичений зараз, що мені здається, треба більше стежити за тим, що не пускати в свою голову, ніж що навпаки, куди дивитися, що читати. Ось так. Це відповідальність митця. Ну так. Тримати свою душу в чистоті. Так, особливо
зараз на в сфері образотворчого мистецтва багато, я вважаю, псевдомистецтва, яке подати за висококласне мистецтво, зовсім просто. Херст, наприклад, так? Ну, зовсім засобами реклами, починаючи, і якщо людина не знає протилежного, однозначно вона буде аплодувати достатньо неякісним чи захоплюватися низькопробними речами, які руйнують особистість. Які руйнують душу. Які руйнують душу. Так. Як інсталяція з відром і шваброю, можливо, ви знаєте. Череп корови, так? Ну, череп корови. Ну що, ви щось в цьому бачите, якесь мистецтво? Ні, не можна захоплюватися безконечно як творінням Господнім, але... Виставляють і захоплюють. Так, ми з Михайлом бачили цей череп у Львові, в цьому, в Києві, в музеї Пінчука. Ми бачили ці кілька черепів таких квадратних. Черепи корови, ну це взагалі гидко. Ну. Ну, але однозначно, я намагаюся це, ну, принаймні, знати, бачити, аналізувати, тому що... Ну, це без цього неможливо. Ну, але ти маєш усталені вже норми, ти вже так. Маєш усталені якісь свої принципи в мистецтві. А коли це пустити молодих людей, яким 16, 17, 18 років, і показати, і казати весь час, що це супер, це є класне мистецтво, і вони повірять в те, що так. То є. Ну, значно. Що цей череп корови залитий в шкляному, в шкляній посудині якийсь спиртом там, що це є супер, розумієте? Це взагалі вивихи. Ну, однозначно, без молоду людину тільки треба виховувати на класичному мистецтві. Музика, театр, образотворче мистецтво. Без цього велика ймовірність. Молодим складно, в теперішньому світі молодим дуже складно. Ось, абсолютно. Проблема вибору. Так, проблема вибору існує, і це все розкласти по поличках. А можливо, це виклик для того, щоб більше спілкуватися з молоддю, розповідати і показувати, що є щось інше. Однозначно, ось мені, наприклад, дуже би було цікаво поговорити з молодими людьми, з дівчатами, які сидять. Але я хочу вам, мої дорогі гості... Так що приходьте до мене в майстерню, багато... Я хочу вам сказати, що ми є обмежені рамцями, як то кажуть, фестивальними. І у нас о 17-й годині так. Виступ прекрасної співачки Марти Горіної Якубчук. І зараз ми з цими людьми, ви бачите, яка мудрість. Їх треба кликати, їх треба до дітей, їх не бійтеся... Як казав Христос, не бійтеся пускати до мене дітей, не бійтеся пускати до дітей творчих, прекрасних, мудрих людей. Тому і я хочу сказати, що ми можемо це зараз оглянути, бо ми будемо готуватися до другого нашого прекрасного заходу. А дякуємо безконечно всім, що прийшли до нас. І дякуємо безконечно нашим художникам. Аплодуємо їм ще раз. Але добре, що є Оля Кіс, адміністрація, яка зібрала нас. Ото добре. І добре, почувалися як вдома. Добре, що змовиться тут. Прекрасно. І ще добре, що було б добре, Оля. Ти вже мене принесло, як кажуть. Давайте поїдемо на селище до студентів. Безперечно, безконечно давайте хочемо бачити. Давайте. Не їде. Дуже добре. Дуже добре. Ми тільки почали. У нас все попереду. Ми все будемо робити.